Уявіть нічне Чорне море. Навколо темрява, хвилі та вітер. На горизонті стоїть добре озброєна османська галера. Її високі борти здіймаються над водою. На палубі гармати, вартові та десятки воїнів. А неподалік, майже нечутно, крізь хвилі рухається невеликий дерев'яний човен. Він низький, швидкий і майже непомітний у темряві. На його борту козаки із шаблями, мушкетами та веслами. Їх набагато менше, ніж на великій галері, але саме вони вирішують, коли почати атаку. Цей човен називали козацькою чайкою. За легендами, чайки могли зникати в тумані, проходити там, де великі кораблі сідали на мілину, і навіть наближатися до ворога так тихо, що той помічав козаків лише в останню мить. Але що в цих історіях правда, а що перебільшення? Чи справді чайка була невидимим кораблем козаків? Як вона долала морські простори і чому невеликий човен став одним із найвідоміших символів української військової історії? Ви на каналі Шепіт Віків. Підписуйтеся, якщо любите історії, у яких за легендою ховається справжня правда. Козацька чайка – це легке військове судно, яке використовували запорожці для походів по Дніпру, Чорному морю та лиманах. На перший погляд, чайка могла здаватися звичайним човном. Вона не мала високих бортів, величезних щогол чи важких гармат. Але саме в її простоті й полягала сила. Чайка була достатньо легкою, щоб швидко набирати хід. Вона мала невелику осадку, тому могла проходити мілководдям, очеретами та вузькими протоками. Там, де велика галера не могла розвернутися або неодмінно сіла б на дно, козацький човен продовжував рух. Зазвичай чайки виготовляли з дерева. Їхні розміри могли відрізнятися, але на борту часто розміщувалося кілька десятків людей. Частина козаків працювала веслами, інші відповідали за зброю, керування та спостереження. Чайка могла мати щоглу з вітрилом, але козаки не покладалися лише на вітер. Весла давали змогу рухатися навіть у штиль, проти вітру або вночі, коли потрібно було зберігати тишу. Саме тому чайка була не просто човном. Це був інструмент раптової атаки, розвідки та швидкого відступу. Походження назви чайка досі викликає дискусії. Дехто вважає, що назва пов'язана з морським птахом чайкою. Такий образ легко уявити. Човен ковзає хвилями, швидко змінює напрямок і з'являється над водою так само несподівано, як птах над морем. Інша версія пов'язує слово з давніми назвами човнів або плавзасобів у слов'янських і тюркських мовах. Є й символічне пояснення. Чайка була невеликою, рухливою та витривалою. Вона могла довго триматися над хвилями і не боялася відкритого простору. Для козаків це було влучне ім'я, просте, але сповнене характеру. Та якою б не була справжня етимологія, згодом слово чайка стало означати не лише тип човна. Воно перетворилося на символ козацької свободи, морської відваги та непокори. Одна з найвідоміших легенд розповідає, що козацькі чайки могли буквально зникати з очей ворога. Коли османські дозорці помічали човни на горизонті, вони кидалися навперейми. Здавалося, що козакам уже нікуди тікати, але раптом чайки зникали. За переказами, козаки ховалися в очеретах, накривали човни зеленими гілками або використовували туман. Іноді вони могли притискатися до берега так близько, що з моря їх було майже неможливо розгледіти. Для ворога це виглядало як диво. Щойно небезпека минала, чайки знову виходили у відкриту воду. Саме так звичайна військова хитрість перетворилася на легенду про невидимі кораблі. Насправді, козакам не потрібно було ставати невидимими. Достатньо було добре знати місцевість, користуватися погодою, туманом, течіями та особливостями берега. Море не пробачає помилок, але той, хто знає його краще за ворога, отримує величезну перевагу. У народних переказах іноді зустрічається ще дивовижніша історія. Нібито козацькі чайки могли занурюватися під воду. Звичайно, у буквальному сенсі це майже напевно легенда. Дерев'яний човен, на якому перебувають десятки людей і зброя, не міг працювати як сучасний підводний апарат. Але ця легенда могла виникнути не випадково. Чайка була низькою на воді, її борт майже не здіймався над хвилями. З далекої відстані, особливо в тумані або під час шторму, такий човен справді міг то зникати, то з'являтися між хвилями. Крім того, козаки могли навмисно зменшувати помітність човна. Вони пригиналися, ховали весла, використовували темний час доби та підходили до ворога збоку, звідки їх найменше очікували. Для людини на великій галері це виглядало надприродно. Щойно море було порожнім, а через кілька хвилин біля борту вже стояли козацькі човни. Так народжується міф. Спочатку є майстерність, потім подив очевидців, а згодом легенда про човен, який ходив під водою.
Ще одна популярна історія розповідає, що чайки обкладали очеретом. За легендою, очерет мав одразу кілька призначень. По-перше, він робив човен менш помітним серед берегових заростей. По-друге, нібито допомагав утримувати його на воді. По-третє, захищав від стріл і куль. У цьому переказі є частка практичного сенсу. Легкі плавучі матеріали справді могли використовуватися як додаткові елементи для підтримки човна. Очерет також був доступним матеріалом на дніпровських плавнях, а маскування серед заростей цілком відповідало козацькій тактиці. Найбільш вражаючими були морські походи запорожців проти Кримського ханства та Османської імперії. Для Османської держави Чорне море було важливим торговим і військовим простором. На ньому діяли великі галери, фортеці охороняли порти, а узбережжям курсували патрулі. Здавалося б, що могли зробити проти цього невеликі козацькі човни? Відповідь – швидкість, раптовість і кількість. Козаки часто вирушали не на одній чайці, а цілими флотиліями. Вони могли рухатися вночі, триматися ближче до берега, використовувати течії та уникати відкритої сутички з сильнішим противником. Їхньою метою могли бути порти, фортеці, торгові судна або узбережні поселення. Козаки намагалися завдати удару там, де ворог не очікував нападу. У ближньому бою низька чайка теж давала перевагу. Її можна було підвести просто до борту великого корабля. Козаки чіплялися гаками, підіймалися на палубу і перетворювали морський бій на рукопашну сутичку. Для великої галери це була серйозна проблема. Її сила полягала в гарматах, висоті та чисельності екіпажу. Але якщо ворог опинявся безпосередньо біля борту, перевага могла швидко зникнути. Але не варто уявляти чайку повністю вкритою товстим шаром очерету, наче плаваючий сніп. Це могло б заважати руху та керуванню. Найімовірніше, очерет використовували ситуативно – для маскування, зміцнення або додаткової плавучості. Проте в народній пам'яті цей образ став набагато масштабнішим. Так з'явилася легенда про майже непотоплюваний човен, захищений самим Дніпровським степом. Найбільш вражаючими були морські походи запорожців проти Кримського ханства та Османської імперії. Для Османської держави Чорне море було важливим торговим і військовим простором. На ньому діяли великі галери, фортеці охороняли порти, а узбережжям курсували патрулі. Здавалося б, що могли зробити проти цього невеликі козацькі човни? Відповідь – швидкість, раптовість і кількість. Козаки часто вирушали не на одній чайці, а цілими флотиліями. Вони могли рухатися вночі, триматися ближче до берега, використовувати течії та уникати відкритої сутички з сильнішим противником. Їхньою метою могли бути порти, фортеці, торгові судна або узбережні поселення. Козаки намагалися завдати удару там, де ворог не очікував нападу. У ближньому бою низька чайка теж давала перевагу. Її можна було підвести просто до борту великого корабля. Козаки чіплялися гаками, підіймалися на палубу і перетворювали морський бій на рукопашну сутичку. Для великої галери це була серйозна проблема. Її сила полягала в гарматах, висоті та чисельності екіпажу. Але якщо ворог опинявся безпосередньо біля борту, перевага могла швидко зникнути. Козацькі чайки були небезпечними не лише через свої бойові можливості. Вони створювали страх ще до початку атаки. Уявімо мешканців приморського міста, які бачать на горизонті десятки низьких човнів. Вони не знають, скільки козаків прибуло, де саме буде удар і чи встигне допомога. Козаки могли з'явитися вночі, а вже вранці зникнути. Вони не намагалися постійно утримувати захоплену територію. Їхня тактика часто нагадувала блискавичний напад – ударити, завдати шкоди, визволити полонених або захопити здобич, і відійти до того, як ворог збере великі сили. Саме тому чайка стала для супротивників символом неспокою. Вона могла означати, що жоден порт, жодна гавань і жоден берег не є повністю безпечними. Оскільки козацькі морські походи здавалися неймовірно сміливими, з ними поступово почали пов'язувати образ характерників. У народних переказах характерник – це козак, який володів особливими знаннями. Умів замовляти кулі, лікувати рани, ставати невидимим і передбачати небезпеку. Не дивно, що і чайки в таких історіях отримували майже чарівні властивості. Нібито човен міг рухатися без весел, його не бачили ворожі вартові, а хвилі розступалися перед козаками. Ймовірно, за цими легендами стояли цілком реальні навички – знання вітрів, течій, навігації, будови човна, тактики нічного бою та психології ворога. Для людини, яка не знала всіх цих секретів,
Майстерність могла виглядати як магія. Але можливо саме в цьому і полягає справжня сила легенди. Вона не просто вигадує диво, а зберігає пам'ять про те, наскільки незвичайними були здібності людей минулого. Згодом воєнні технології змінилися. На морях з'являлося дедалі більше великих кораблів, сильніших гармат і складніших систем берегової оборони. Те, що працювало в один період, ставало менш ефективним в іншому. Козацька чайка залишалася швидкою та маневреною, але її можливості проти добре озброєного флоту були обмежені. Проте вона не зникла безслідно. Образ чайки залишився в історичних описах, народних піснях, картинах, музейних реконструкціях і пам'яті про морські походи запорожців. Цікаво, що деякі сучасні копії чаєк будують і сьогодні. Вони допомагають зрозуміти, наскільки складним було керувати таким човном, долати хвилі та розміщувати на борту людей, зброю і запаси. Коли дивишся на реконструкцію чайки, особливо посеред великої річки, стає зрозуміло – це не маленький туристичний човен, це військове судно, створене для ризику, швидкості та боротьби. Козацька чайка – це більше, ніж старовинний човен. Це образ маленької сили, яка не відступає перед великою. Вона не була чарівною в буквальному сенсі. Її не потрібно було перетворювати на підводний корабель або наділяти надприродними властивостями, щоб пояснити перемоги козаків. Її справжньою силою були люди, їхня витривалість, сміливість, знання моря, вміння працювати разом і здатність діяти там, де ворог почувався непереможним. Міфи про невидиму чайку, човен захищений очеретом, і козаків, які зникали серед хвиль, можливо перебільшені, але кожна легенда зберігає частину правди. Правди про те, що відвага не завжди має вигляд великого корабля. Іноді вона приходить уночі на низькому дерев'яному човні, без гучних гармат і грізних прапорів, тихо підходить до ворожого берега, а потім змушує цілу імперію озиратися на море. Це була козацька чайка, човен, який навчив хвилі пам'ятати козаків. Якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте відео вподобайкою та підпишіться на канал Шепіт Віків. Попереду нові розповіді про козаків, легендарні битви, давні символи та загадки українського минулого. А як ви думаєте, козацька чайка була лише вправним військовим судном, чи в народних легендах справді залишилося щось більше? Напишіть свою думку в коментарях.